Національного кодексу законів про працю в Україні забороняється дискримінація в сфері праці залежно від статі, віку, стану здоров'я або інвалідності. Говорячи про ці критерії, розглянемо більш детально кожен із цих ознак. Перша – це залежно від статі. Найбільшої дискримінації працівники зазнають за такою ознакою, звичайно, при прийнятті на роботу. Проте, як працівникам, так і роботодавцям потрібно пам'ятати, що в нашій державі закон України про рекламу чітко забороняє в оголошеннях про вакансії, про прийом на роботу, зазначати вимоги стосовно статі і надавати переваги у прийнятті на роботі жінкам або чоловікам за винятком якоїсь специфічної роботи, виконання якої можливо виключно працівниками певної статі. Говорячи про наступну ознаку – це вік. Залежно від цієї ознаки, найбільш вразливими верствами населення, які можуть зазнавати дискримінації за цією ознакою, є неповнолітні громадяни та громадяни предпенсійного віку. Що потрібно тут пам'ятати? Перш за все, законодавство про працю надає право громадянам на працю незалежно від віку. Тобто, як неповнолітні особи до 18 років мають право на працю, так і громадяни, які вже досягли пенсійного віку, вони також мають право на працю. Тобто, говорячи про пенсіонерів, потрібно завжди пам'ятати про те, що це право по виходу на працівники мають право виходу на пенсію, а не обов'язок роботодавця звільнити такого працівника по досягненню ним пенсійного віку. Як всім нам відомо, неповнолітні працівники, тобто молодь, вони навіть до 18 років, десь у віці від 16 до 18 років, вже виявляють бажання щодо працевлаштування. І вони, звичайно, мають таке право. Проте, як вони, так і їх роботодавці мають пам'ятати, що молодь наділена певним рядом гарантій та пільг у сфері праці. Перш за все, таким працівникам встановлюється скорочена тривалість робочого часу і становить вона 36 годин на тиждень. Проте потрібно пам'ятати, що оплата праці при цьому здійснюється на рівні з працівниками, які відпрацювали повністю норму, тобто 40-годинний робочий тиждень, за тими ж розцінками, як і для повнолітніх працівників за цією ж професією та кваліфікацією. Також потрібно пам'ятати, що Кодекс законів про працю забороняє використання праці неповнолітній в нічний час, залучення їх до понаднормових робіт, а також залучення до роботи в важких та небезпечних умовах праці. Перелік таких робіт чітко визначений чинним законодавством, і роботодавці мають його додержуватися. Крім того, при прийнятті на роботу молоді не встановлюється випробувальний термін. Тобто працівники, які щойно закінчили професійно-технічні навчальні заклади або вищі навчальні заклади, і вперше приймаються на роботу, таким працівникам не встановлюється випробувальний термін. Говорячи про іншу категорію населення, це люди предпенсійного віку, тут потрібно відмітити, що такі особи, як правило, зазнають дискримінації вже не при прийнятті на роботу, оскільки вони, як правило, вже десь працюють. А тут можлива дискримінація, коли вони вже досягають якогось певного віку, як правило, це там близько після 45 років. І роботодавець вже звертає увагу на те, що краще б замінити такого працівника на більш молодого. Тут потрібно пам'ятати, що роботодавці можуть вдаватися до проведення такої процедури, як скорочення чисельності або штату працівників. Проте стаття 42 Кодексу законів про працю гарантує певні пільги. Так, при рівних умовах продуктивності праці та кваліфікації перевага в залишенні на роботі при скороченні чисельності або штату працівників, яке відбувається у зв'язку зі змінами в організації праці, перевага повинна надаватися у тому числі працівникам, яким до виходу на пенсію залишилося менше 3 років.
Крім того, такі категорії населення, як пенсіонери, надаються пільги при отриманні відпусток. Так, по закону про відпустки, пенсіонерам надається в обов'язковому порядку за їхнім бажанням відпустка без збереження заробітної плати тривалістю до 30 календарних днів на рік. Наступна верства населення, яка, на жаль, також часто зазнає дискримінації, це особи з інвалідністю. Потрібно ще раз зазначити, що в нашій державі суворо забороняється дискримінація за станом здоров'я та інвалідністю. Навпаки, держава вживає всіляких заходів до працевлаштування таких осіб та збереження за ними робочих місць. Так, на підприємствах, які використовують найману працю, встановлюється норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі 4% середньооблікової чисельності штатних працівників. Тобто на підприємстві, де працюють від 8 до 25 працівників, одне робоче місце має надаватися особі з інвалідністю. Також нашим роботодавцям потрібно пам'ятати, що якщо кількість найманої праці в них перевищує 8 працівників, вони мають обов'язок зареєструватися в Фонді соціального захисту інвалідів, створити робоче місце для особи з інвалідністю та щороку подавати звітність про працевлаштування осіб з інвалідністю. Крім того, Кодекс законів про працю встановлює, що випробування при прийнятті на роботу осіб з інвалідністю, направлених на роботу відповідно до рекомендацій медико-соціальної експертизи, випробування не встановлюється. Робота осіб з інвалідністю в нічний час та на дорочні роботи допускається виключно за їх згодою та за умови, що це не суперечить медичним рекомендаціям. Крім того, особи з інвалідністю мають ряд пільг при наданні відпусток. Так, особи з інвалідністю першої та другої групи мають право на надання щорічної основної оплачуваної відпустки тривалістю 30 календарних днів. Особи з інвалідністю третьої групи мають право на щорічну основну відпустку тривалістю 26 календарних днів. Крім того, таким особам щорічні відпустки надаються повної тривалості навіть до настання 6-місячного терміну безперервної роботи у перший рік роботи на підприємстві. Крім того, мають певні пільги та гарантії при отриманні відпусток без збереження заробітної плати. Так, на бажання таких працівників в обов'язковому порядку особам з інвалідністю першої та другої групи надаються відпустки без збереження заробітної плати тривалістю 60 календарних днів, а особам з інвалідністю третьої групи надаються відпустки без збереження заробітної плати тривалістю 30 календарних днів. Також хотілося б звернути увагу ще на одну верству населення, яка наразі може зазнавати якихось порушень трудових прав з боку роботодавця. Це особи, призвані на військову службу, та учасники бойових дій, які вже пройшли військову службу. Хотілося б нагадати як працівникам, так і роботодавцям, що стаття 119 Кодексу законів про працю України в останній її редакції говорить про наступне. За працівниками, призваними на строкову військову службу за призовом, військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період або прийняття на військову службу за контрактом під час дії особливого періоду, за такими працівниками зберігається і робоче місце, посада та середній заробіток. Також слід звернути увагу, що працівники, які перебували на військовій службі в зоні ведення антитерористичної операції та по закінченню такої служби отримали статус учасника бойових дій, також мають ряд пільг та гарантій згідно трудового законодавства.
Так, під час проведення процедури скорочення та чисельності штату працівників на підприємстві при рівних умовах праці та продуктивності праці та кваліфікації перевага в залишенні на роботі має надаватися саме учасникам бойових дій. Крім того, слід звернути увагу, що до Кодексу законів про працю також внесено зміни в частині надання учасникам бойових дій додаткової оплачуваної відпустки, тобто відпустки із збереженням заробітної плати тривалістю до 14 календарних днів. Також, згідно закону України про відпустки, учасникам бойових дій мають надаватися відпустки без збереження заробітної плати тривалістю до 14 календарних днів. Таким чином, підсумовуючи сказане, хотіла б звернути увагу роботодавців на вимоги закону про зайнятість населення і нагадати, що названі сьогодні категорії, такі категорії громадян, такі як молодь, яка закінчила загальноосвітні професійно-технічні вищі навчальні заклади та перше працевлаштовується на роботу, особи з інвалідністю, особи, яким до досягнення пенсійного віку залишилося 10 та менше років, вони мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню, і роботодавці мають створювати для таких категорій населення робочі місця у відповідності до статті 14 закону про зайнятість населення. Крім того, управління Держпраці наголошує на неухильному дотриманні трудового законодавства роботодавцями нашої області. За наданням консультацій як працівники, так і роботодавці мають змогу звертатися до управління Держпраці у Сумській області за адресою вулиця місто Суми, вулиця Івана Сірка, 10, або за телефоном 60 70 76.